Збірна Румунії знищила збірну України у матчі першого туру групового етапу Євро. Говорити про перебіг подій матчу не хочеться, бо з емоцій тільки аналогічні тим, що були на встрімі в збірної. Ну, а хуй. А от із реакцією самих футболістів та тренерського штабу на цю ганебну поразку було б дуже цікаво ознайомитися. В цьому відео ми зібрали для вас перші емоції та думки наших збірників після матчу. Підтримай відео вподобайкою, а канал підпискою, і ми починаємо. Першим одразу після матчу до вболівальників звернувся Олександр Зінченко. Цитуємо. «Не знаю, що казати. Дуже соромно дивитися в очі вболівальникам. Вони приїхали сьогодні нас підтримати. Хочеться сказати тільки одне. Ми все зробимо в наступному матчі, щоб знову порадувати наших вболівальників. Бо зараз не знаю, що коментувати. Я тільки з поля. Одне, що в голові зараз, дуже соромно дивитися зараз нашим вболівальникам в очі. Але впевнений, що всі хлопці це зараз зрозуміють. І що нам потрібно робити в наступному матчі? Тільки перемагати, щоб у нас були якісь шанси вийти з групи. Всі ми розуміли, що перша гра дуже важлива, але, на жаль, сьогодні трапилося те, що трапилося. Не знаю, чесно, коли був переломний момент. Завжди неприємно пропускати першим. Але десь чогось нам не вистачило. Може, більше агресії попереду. Головний тренер скаже, що ми зробили неправильно. Сподіваюся, наступного матчу зможемо отримати позитивний результат, заявив Зінченко. Власне, головний тренер Сергій Ребров прокоментував це фіаско так. Гадаю, що для всіх це було неочікувано. Це Євро. Завжди кажу, якщо хочемо досягати чогось на чемпіонаті Європи, кожен гравець мусить показувати максимум. Жаль, цього не було, але це перша гра. Будемо серйозніше та ретельніше готуватися до наступної. Не думаю, що ми не бажали забити. І перші хвилини до пропущеного м'яча ми контролювали гру. Але є помилки, яких ми пропускаємося, і це було і проти Румунії. Вважаю, ми були недостатньо агресивні в атаці, не створювали моменти. Футболісти мають самі себе повертати. Розуміємо, що це не одна гра. Так, припустилися багатьох помилок. Потрібно ретельно аналізувати цей матч, показати гравцям та готуватися до наступного поєдинку. Я завжди кажу, гравці дуже вдячні тим, хто захищає нашу країну. Перед грою казав футболістам, що ми граємо для них, що маємо показати дух українців. На жаль, такий вийшов результат. Впевнений, що на наступну гру буде інший настрій, сказав Ребров. Голкіпер збірної Андрій Лунін вибачився за свою помилку. Цитуємо: «Я хочу вибачитися перед командою, перед усіма. Перший гол – моя помилка, з нього все почалося. Таке буває, просто технічна помилка. Я нічого такого не бачу у цьому. Але результат на такому турнірі всі самі розуміють. Другий гол – прикро, що мені не було видно моменту удару. Його блокували, не було видно, коли м'яч пролітав поруч з забарним, здається. Такі голи… Хочу ще раз вибачитися». Потрібно готуватися до наступних матчів. Сподіваюся, що ми зможемо виправитися. Ще нічого не закінчилося. Ми не маємо вибору, потрібно швидко відновлюватися, перемикатися на наступний матч, робити все можливе і неможливе, щоб пройти далі. Я нічого не можу сказати про хлопців. Вони доклали багато зусиль, вони боролися. Мені здається, що ключовою була помилка, а далі стало складніше. На цей момент нам потрібно готуватися до другого матчу. Нам потрібні очки. На цьому етапі це все, сказав Лунін. Цікавий момент стався із Іллею Забарним під час коментаря для закордонних ЗМІ. Його піч, який не потребує перекладу, був перерваний оплесками на честь гравця збірної Румунії. Тарас Степаненко відреагував на поразку так. «Ми програли багато боротьби, грали дуже невпевнено. Я не знаю, що сталося. Ми не були одним цілим. Ми не показали, що можемо. Один гол нічого не вирішує, ми мали після цього виправити ситуацію. Не знаю, чому в такий момент сталося таке лихо. Дуже вірю, що за ці дні зможемо відновитися і показати іншу гру та інше відношення. На нас лється багато хейту, але зараз нам треба менше базікати, а виходити і робити. Треба доводити ділом. В такий складний час для країни ми дали такий результат. Хейт справедливий. Нам треба виправляти ситуацію на полі, а не словами», – розповів Степаненко. Ось тут не додати, не відняти. Такою вийшла реакція представників збірної України на цю шокуючу поразку. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе та скоро почуємось.